літають синички до міст не від доброго життя. Взимку у лісі замало корму. Частина птахів кочує на південь, частина залишається в лісі. А найбільш розумні прилітають до міст та сіл. Поближче до людського житла, де легше добути їжу. У цей час синички стають у повному розумінні всеїдними птахами. Їдять зерна, крупу, крихти хліба, шматочки м'яса, сало і навіть сир. Список того, чим ми можемо кормити синицю, достатньо велик, в отличие от того, чим нельзя її буде кормити. Із самого елементарного, то, що ми можемо предложити, це можуть бути нежарені семечки, нечищене просо, ні в коєму випадку пшено давати синиці нельзя, хлібні крошки, либо перемолені на м'ясорубці, либо зібрані у вас зі стола, тому що якщо ми положимо кусочок хліба, він замерзне, птиці буде тяжело оттуда отколупувати їду, ну, хліб буде в ненадлежащому стані. А також в найсильний мороз ми можемо повісити кусочок несоленого сала і кусочок сливочного масла. Птицю це спасе от неминуемой смерти, так как по заключениям орнитологов, если птицу не подкармливать, то из 10 синичек 9 могут погибнуть. Не соленое сало, не соленые семечки, не жареные семечки должны быть, потому что организм синички отличается от организма млекопитающих, и соль может очень сильно навредить определенным процесам, которые происходят в организме этой маленькой птички. Велика синиця першою повідомляє людям про наступаючу весну. Саме її пісні так схожі на капель і дарують радість після довгої зими та морозів. Якщо ми хочемо зробити два добрих діла, одне для себе, а друге для птички, хоча, скоріше всього, ми будемо робити для себе, то ми можемо в зимнє час прикормити синицю у себе на дачному участку, либо на участке частного дома. Если синица будет знать, что зимой ее кормили, летом она от вас не уйдет. И будет помогать собирать вам слизняков, червей и тех насекомых, которые будут вредны для вашего огорода. У всіх синичок є прекрасна відмінна ознака. Це білі щічки, за якими навіть дошкільня точно знає, що перед ним за птах.